Лісові галявини та береги річок – місця, де найчастіше відпочивальники викидають сміття після пікніків. Озброївшись рукавицями та поліетиленовими мішками, активісти вирішили прибрати те, що залишили просто неба несвідомі громадяни. Ми проводимо з однопартійцями акцію «Здорова нація, чисте довкілля», оскільки не всі люди проявляють активну громадську позицію і не всі прибирають за собою сміття. Це сміття, яке особливо в Закарпатській області, Львівській області, безпосередньо дуже його багато, і його за собою люди, на жаль, не збираються взагалі прибирати. Ми проявляємо активну громадську позицію, прибираємо сміття і цим висловлюємо своє відношення негативне до забруднення навколишнього середовища. Ця територія найпопулярніша серед місцевих відпочивальників. Затишний ліс, берег річки, навколо сонячні галявини. Ідеальне місце для дозвілля. Однак поруч і купи непотребу. Активісти кажуть, влаштували таку акцію, щоб привернути увагу інших до сміттєвої проблеми. Чисте довкілля – це в першу чергу здоров'я нас і наших дітей. Якщо ми будемо це робити спільно і разом, значить наше довкілля буде чисте, воздух буде чистий і думаю, що наше Закарпаття буде процвітати. Я сьогодні долучилася до цієї акції, щоб показати людям, що потрібно берегти природу. Якщо кожен буде робити таку маленьку справу, наше Закарпаття стане чистішим. Кожна людина має почати із себе, щоб щось змінилося. До тих пір, поки не зміниться наша свідомість, поки ми самі не почнемо розуміти, що ми робимо і як ми робимо, суттєво нічого не змінюється. Така акція на Закарпатті не остання, кажуть активісти. Влаштувати масштабне прибирання планують в інших районах області. Щоб вирішити сміттєву проблему у краї, зусилля потрібно об'єднати усім, переконані активісти, і кожному зробити для цього хоча б маленький крок. Починати потрібно з себе. Потрібно не залишати на місцях такі купи сміття, залишати Закарпаття чистим, ну і рухатись далі, щоб створити певні умови для інвесторів і залучення інвестицій в область, для того, щоб якось побороти цю сміттєву проблему в Закарпатті. Це повинна людина кожна зрозуміти в собі, що це стосується в нас, це повинно бути в нас особисто, в кожного, для того, щоб ми берегли і розуміли. Як я буду виховувати в собі, так я буду, як діти будуть бачити, як я відношу до природи, так і діти будуть передати своїм нащадкам. І це буде берегти наш край. Якщо зараз проблему не вирішити, екологічна катастрофа неминуча. Наша країна через якийсь час може перетворитись на суцільний смітник. А цього допустити ніяк не можна, кажуть учасники акції. Можна сказати, що в майбутньому Україна може перетворитися на одне велике сміттєзвалище. Для Закарпаття це проблема особливо актуальна, особливо з твердими побутовими відходами, різними пляшками, поліетиленовими пакетами, різними там упаковками, які ми навіть, на жаль, даруємо сусідньому Угорщині і Словаччині, і які отримують потім поповнення своїх місцевих бюджетів за рахунок того, що ми їм виплачуємо компенсацію на утилізацію цих відходів. Натомість, аби будувати сучасні сміттєпереробні комплекси, де відходи можна було б перетворювати на енергію, ми лише втрачаємо кошти. Важливим кроком у вирішенні питання могло б стати і прийняття законів, що стосується введення екологічного податку. На даний момент в Верховній Раді України зареєстровано 3 законопроекти, які направлені на введення так званого екологічного податку для виробників цього твердого побутового сміття, особливо там великі корпорації, які ввозять сюди, імпортують свою продукцію, заробляють кошти, при цьому не виплачують компенсацію за цю шкоду, яку вони приносять навколишньому середовищу. На підтримку цих законопроєктів, щоб вони все-таки стали законами, ми вирішили організувати таку акцію у нас в Закарпатті. Одним із співавторів цього законопроєкту є депутат-радикал Юрій Чижмар, тому ми підтримуємо його ці законодавчі ініціативи. Тож, поки керівництво країни лише вирішує, як подолати сміттєву проблему, усі свідомі українці повинні самі стати на захист довкілля.